Для свято Михайлівського храму нинішній день особливий. Тут відзначають не лише храмове свято, а й ювілей церкви. Привітати парафіян приїхав владика Мілан, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. Прийміть найщиріші вітання з нагоди престольного празника архієстратига Михайла. Від парафіян підгоряни і від всіх гостей, які прийшли розділити нашу радість з вами. Слава Андрійку! Будь ласка, до Андрійку давай. Владика Мілан також очолив і святкове богослужіння. Сьогоднішнє свято в цьому році – це є для нас великий благодатний ювілей. В цьому році ми святкуємо 150-ту річницю з моменту посвячення каменю на побудову церкви і 130-ту річницю із дня освячення храму. Тому це є дійсно історична подія, я думаю, не тільки для нашої парафії, а й для цілого міста Мукачів. Церква шанує святого Михаїла як захисника і борця зі злом та несправедливістю. Найчастіше до архангела Михаїла звертаються з молитвами про допомогу, підтримку, зцілення та про захист. Святий архангел Михаїл, як ви знаєте, цей архангел, який очолив на небі боротьбу проти сил зла, проти диявола, переміг в цій боротьбі. Він є нашим заступником, заступником нашої парафії, та я думаю, не тільки, а кожного християнина, який прибігає по його молитву для захисту від усього злого, що є у світі. Під час богослужіння священики разом з вірниками піднесли свої молитви до Бога. За здоров'я своїх сімей, за наш український народ. За мир, в першу чергу. За спокій у державі, обов'язково за родину, за внуків. А свято ще нами любимоє, от коли я помню, дуже торжественно святкували, дуже торжественно архангела Михаїла, це наше велике свято Подгорянське. Про це свято я знаю, що це покровитель небесного воїнства архістратіг Михаїл празнує в цей день. Праздник усіх небесних сил безплотних. Я радуюся, коли вдається від душі помолитися, від душі, коли чувствуєш свою молитву, коли вона серцем, коли душа радується, коли серцем чувствуєш свою молитву, тоді в мене праздник. В народі це свято шанують з давніх давен. За повір'ям вважається, що нині не можна важко працювати із сокирою, ножем та іншими гострими предметами. А найголовніше, варто у Михайлів день зробити якусь добру справу. І ні в якому разі не можна відмовляти тим, хто потребує допомоги.